Всім привіт! Привіт! Заходимось на річки Південний Буг. На ось такій хаті на воді. Ми тут полюбляємо рибалити. Знайомий пустив. Сьогодні будемо рибалити на нут, як насадка. Солодка кукуруза, опариш. І зараз закормимо горохом. По три жмені закормив, через десь годинку знову так само, і потім буду потрохи підкормлювати. Сьогодні плануємо аж до ночі, а може побачимо із ночівкою будемо, побачимо по кльову. Да, Іль? Ага. Будеш з ночівкою? Ні. Тут такі апартаменти, вон дивіться, і подушка. Ось така сітка є москітна, опускається. Ну тут коропа ловлять. Величезних коропів тут ловлять. В цьому році Коля додав часть, розширив вимостку. Поставив ось такий мангал. Зараз закинемо закидушки. Вдома оснастив. В попередньому відео я показував, як робити ось таку макуху з пеліця. Паш, диви, сім'я приплила до нас. І що, їсти домой? Що будете їсти? Кизяриму. Да, горох диви, як їдять. Ти бачив, горох більш до подоби. Він крутіший, так? Да? Угу. Дай з руки. Ось так. Тут в мене прив'язаний шматочок ПВА пакета. Застромляю в нього гачок, щоб він не плутався при закиді. І все, закидаємо. Є? Знову прийшов провірити. Чи їсти давати було? Угу. Нема нічого поплив. Покльовочка, покльовочка. Ой-ой-ой, є! О! Ого! Карасик. О, блін. Опа. Клас. Ти куди утікав? Ой, який красавець. Красень. Паша, диви, що я зловила. Ого. Грам 700 буде. Диви. Клас. Утук-утук-утук. Молодець. О, пішов. Thank you.
є. Ого. Невеличкий карасик. Карась клюнув. Давай я з ним. Чи ти сама вже? Ну, куди. Ну, тут. Тримай, будь ласка. Що з горошками? Чи в тебе є? Нема. Я так обрадувався, що з першого карася такий крупняк пішов, да? Хоча це і набагато смачніше. А ти що знаєш, як це пішов бистро, зразу такий п'юх, пішов в комиші туди? На цю закидушку була покльовочка. Але щось нічого не дергає. Перевіримо. Диви. Як підмився, Юр. Окушок. Це за... Скільки це пройшло? 2 години. За 2 години, дивіться, як вимився. І він зверху такий м'ягенький. Розпадається так, як треба. Попав на місці. Що воно йому? Чого воно тут клювало? Ох, клас. Карася немає. Не знаю, відійшов десь карась. Щось на погоду, дивіться, хмуриться, бачите? Хмарки. І карась перестав брати, просто відрізало. Це велика плітка була. І вона в тебе зійшла. Так, да, карась щось не бере. Погода просто. Оте перший карасик такий гарний клюнув Юлі. Ото сонечко. Да, ото пішли такі невеличкі карасики. Отут щось зайшло в комиші, роздвинуло добряче таке. Пробували на мармишку, не хоче. Закидушки мовчать. Даже карась не клює, що дивно. Я ще закинув всі на макушатники, хоч би одну закинув на свою пружину. Ті, які зазвичай ловлю. На свою кашу.
А закину все з цим пелицем. Чисто на коропа. А воно, бачите, як мовчить. Рибалки приходили, казали, що на глибині на донки не клює короп. Зараз він весь в берег іде. Попробуй на опаришів. Чого? Може, воно вже того гороха не хоче. Вечередзай. О, пішов. Карасик. Ти рибу будеш? Рибку будеш? Я тобі ще предлагаю. Рибу, будеш? Ну, рибку будеш? Ну, я що, вовсі? Де твоя сім'я? Спить уже, да? На гнізді твоя сім'я, да? Красивий такий, такий шикарний. Шикарно. Одна це покльовка була у нас останнього карася, ми її чекали 2 години. Взагалі тут покльовки за покльовками, тут не співаєш на 2 утки рибалити на поплавочні або на кивок. А сьогодні прям отак буває. Ну що ж, глянемо наш скромний улов. Сьогодні він дійсно скромний. Гвоздик зачепився. Але диви, щось є трошки. Я думав менше. Там мій карась все відібрав. Да, там один карась, Юлін, як ті всі остальні, дивіться. Дві, навіть ось по чисенько, дві, капусь, по сравненню з ним, дві. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Дивіться, які карасики. Але такі самі смачні. А це у нас буде сметаною. Якщо відео сподобалось, підтримайте вподобайкою. Дякую за перегляд. Всім пока. Пока.